Це лісова частина степової Донеччини. Ми працюємо на замаскованих позиціях артилеристів. Вони полюють на ворожі гармати. Дерева навкруги порубані і посічені ворожою шрапнелью. Над головою постійно свистить, гримить, і ти мимоволі тиснешся до землі. От заїхали на позиції, так нас вітають. Тут, ну, в принципі, кожні декілька хвилин йде розрив, вибух. Якісь постріли. О, так ти так спортом займешся нарешті. Коротше, я цивільний, мені можна пригинатися. Але от вояки поводяться спокійно. Це значить, що зараз відносно безпечно. Ну, вони, може, активізувалися дуже багато. Виходів спровоцирують. Хочуть знайти, обнаружити. Ні, у мене питання от, про вашу саме реакцію. От, ну, я бачу, що ви навіть оком не моргнули. Ну, тобто я там постійно намагаюся пригибатися, да? От як зараз? Як ви так звикли? Ну, по-перше, нас вже нічим не злякаєш. Ми вже до цього звикли. Але це відносна безпека, ну дуже відносна. Вояки постійно слухають повітря. В якийсь момент просять нас підійти до бліндажів, бо прилітати починає ближче. Касетні боєприпаси ворог використовує, гради використовує, ствольну артилерію, міномети. Тобто з артилерії все в них є, все працює. Ще живий, ще цілий, все добре. Тому пристосовуємося якось, вчимося, навчаємось. А от до цього можна пристосуватися? Так, звісно. І призвичаєтеся? Так. Але ж ніхто не застрахований від шального снаряду та шальної пулі. Тому тут як повезе. Угу. Як то кажуть, в це казино треба виграти. Вояки розповідають, зараз вони полюють на ворожу артилерію, тому стріляють рідко, але прицільно. Йде контрбатарейна боротьба. Як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Тобто наші засоби засікають, наша розвідка засікає і доповідають нам ціле вказання, і ми відпрацьовуємо по контрбатарейній боротьбі. Тобто засікаються виходи, оприділяють місце знаходження ворожих гармат, і наші також починають відпрацьовувати. А це значить постійне очікування координат від розвідки і постійна готовність. От зараз артилерія чекає на координати, і тоді гармати зможуть включитися в контрбатарейну боротьбу і бити по російських гарматах. Через певний час я трохи звикаю до прольотів снарядів над собою. Принаймні, якщо військові спокійні, то і я не притискаюсь до землі. Такі свисти тут ти чуєш, ну, над головою пролітають снаряди і десь поблизу падає, ну, кожні, мабуть, декілька хвилин. І вже після 10-го прольоту ти трохи звикаєш і перестаєш ховатися, присідати, залягати, ну, тому що це насправді на безпечній дистанції вони вибухають. А невдовзі розвідка дає координати ворожої гармати. Її, як говорять самі військові, одразу ж відпрацьовують. Така методична робота артилерії дозволяє не швидко, але невпинно сточувати російський наступальний потенціал. Наприклад, нещодавно росіяни зняли оце. Це гармата Д1 у вагнерівців. Гаубиця зразка 43-го року стріляє лише на 12 кілометрів. Стара зброя. Крім того, щодня росіяни кидають сотні чоловік піхоти на штурми українських укріплень. Їх знищують, але й оборонці зазнають втрат. Під російським вогнем і тилові райони. Вікна побиті, і криша піднялась, мабуть, бо гвістки повилазили.
Віддалений на десятки кілометрів від найближчого фронту Краматорськ. Російська ракета вдарила біля дитсадка і пошкодила все навкруги. Садочок майже рік не працює, а тепер, може, і взагалі не запрацює ніколи. Обійшлося без постраждалих, та росіяни одразу ж повідомили, що знищили чергову базу нацистів. Зі Східного фронту Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепець. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.